Сьогодні наше місце зустрічі – один з найкращих курортів у Східній Європі – Edem Resort Medical & Spa. Тут місце сили і місце гармонії. І саме у цьому місці сьогодні відбудеться черговий гольф. Турнір, який об'єднує, як і завжди, аматорів та професіоналів, друзів та цілі сім'ї, дорослих та малечі. Всім ударів та відчуття перемоги!